Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника Поділля Центр продовжує роботу на своєму каналі. В студії ведуча Світлана Поробок. Від сьогодні і на 2 тижні призупинено навчання у загальноосвітніх закладах Славути. Причина – перевищений поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидор. За його словами, за тиждень проаналізують динаміку захворюваності. Якщо вона йде на спад, то навчання у школах відновлять. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці поблизу Солопковець виявлено водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами прес-секретаря, люди в ній не травмувалися. На автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка теж сталася дорожньо-транспортна пригода. Подробиць патрульні не повідомили. У Хмельницькому на перехресті вулиць Вайсера-Грушевського поліцейські виявили нетверезого водія за кермом. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій люди не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 39. На службу 102 за ніч надійшло 48 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 10 дітей, 4 хлопчики та 6 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. 25 учасників з Хмельницького, Калуша, Києва, Тернополя та Львова долучилися до акції «Доба в Тернополі». Організували акцію, присвячену бою під Крутами, члени спілки української молоді в Україні, повідомляє голова Тернопільського осередку СУМ в Україні Леся Голик. 24 години провели учасники в камерах колишнього слідчого ізолятора НКВС у Тернополі, де зараз обласний музей політв'язнів та репресованих. Акції «Доба» проводять з 2005 року. Перший у цьому році чемпіонат області з тхеквондо відбувся у Хмельницькому. Участь у змаганнях взяли понад 200 спортсменів. Оцінювали їх судді з Вінниці, Житомира, Рівного та Івано-Франківська. Про це повідомив президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, за результатами цих змагань будуть визначені претенденти на чемпіонат України, що відбудеться в березні у Харкові. В березні місяці буде в Харкові чемпіонат України. І якраз це є в нас відбір і формування збірної команди області на цій старті. По результатам цього чемпіонату сформую збірну команду області на чемпіонат України. За словами Сергія Пісоцького, наразі спортсмени активно готуються і до змагань у Туреччині. Це четверте президентські ігри, турнір серії G, етап Кубку світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонати Європи. Дуже відповідальний старт, більше 2000 учасників з усього світу. Перше командне місце в цих змаганнях посіли спортсмени обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. На другому місці – Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. На третьому місці – команда Чемеровецької спортивної школи. Наш випуск на цьому завершено. Ми зустрінемося з вами о 8:30. А наш ефір продовжить ранкове шоу.